9 на годинниках. Далі оглянемо усі найголовніші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Від початку доби на сході країни вже поранили українського військового. Поблизу Причепилівки противник ударив із гранатометів. Ще двоє армійців були поранені минулої доби. Загалом напередодні зафіксували 14 порушень режиму тиші, із них 5 із застосуванням забороненого озброєння. Поблизу Кримського, Красногорівки, Новозванівки і Троїцького ворог гатив із важких мінометів. Також на Луганщині зафіксували проліт ворожого безпілотника, що перетнув лінію розмежування. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь. БЖ Тивале зруйнуваннями. Після двох днів атак до Гранітного заїхав патруль ОБСЄ. Пустили туди й журналістів. Що побачив там наш Руслан Сміщук, дивіться далі в його ексклюзивному репортажі. Ось так селище Гранітне живе останні кілька діб. По житлових кварталах періодично б'ють гарматні снаряди та міни. Люди зізнаються, налякані й обурені обстрілами. Ми вже забули. Ну, за ці роки вже трошки забули. Дуже були дуже велике бомбардування. Це шок для нас. Такого тяжкого не було. Вже дуже давно не було. Мабуть, 15-го, може, 16-го року. Тож насамперед звідси евакуювали дітей. Дітей забрали і вивезли у сусідні села одразу, бо куточок, є такий куточок в селі, де дуже сильно побили. Ситуація стабілізувалася. До Гранітного заїхали спостерігачі ОБСЄ. Це майже 100% гарантія припинення обстрілів. За останні роки війни я такого вже давно не бачив. Наприклад, тут на цих вулицях, на ділянці десь 100 на 100 метрів, щонайменше 4 пошкоджених ворожу артилерію будинка. Точна сума збитків наразі невідома. Знищено щонайменше 7 будинків. І лише дивом ніхто з мирних жителів не загинув. Бах, навіть їх вибили одразу. Другий снаряд упав в слівну яму теж. Вся кухня була розбита повністю. Я думала, стінка на мене впаде. Військові пояснюють, причиною такого загострення стала гуманітарна операція з підтримки мирного населення, що мешкає в сірій зоні неподалік. Місцева військово-цивільна адміністрація намагалася забезпечити паливом та будматеріалами жителів селища Старомар'ївка, розташованого між армійськими позиціями та окопами противника. До керівництва бригади звернулася голова військово-цивільної адміністрації з метою забезпечення режиму тиші та безпеки. Тому мною, як командиром, було прийнято рішення перезначити відповідний особовий склад з метою забезпечення зони безпеки під час роботи представників нашої громади. Проте ворог відреагував масованим бомбардуванням з артилерії, тож тут зав'язалися активні бойові дії. Армійцям навіть довелося застосовувати ударний безпілотник. Група цивільних відпрацювала. Вночі підрозділи, призначені для охорони, залишили райони навколо Старомар'ївки і зайняли свої стаціонарні позиції. Ніякого захоплення, ніякого бажання там просунутися вперед ніхто не проявляв. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет, телеканал Інтер. У США закликали союзників і партнерів зняти обмеження на поставки летальної зброї Україні. Зокрема, у Вашингтоні наголосили, Україна мусить мати можливість купувати ту зброю, яка потрібна їй для захисту від російської агресії. Та додали, для цього, цитую, мають бути зняті всі перепони. Також у Сполучених Штатах запевнили і надалі допомагатимуть Києву в оборонній сфері. Майже 27 тисяч нових випадків ковіду зафіксували минулої доби в Україні. Від ускладнень померло 648 пацієнтів. Одужало понад 9,5 тисяч. Найбільше випадків в Одеській, Дніпропетровській та Львівській областях, а також у столиці. Нагадаю, від завтра ще 7 областей України перейдуть до червоної зони карантину. Київ почервоніє 1 листопада. Ситуація з ковідом в областях, які першими потрапили у червону зону, стабілізується. Таке заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. І додав, ці регіони пройшли пік захворюваності. А от на Запоріжжі минув лише перший день, коли пересуватися областю можна тільки за наявності ковід-сертифіката або негативного ПЛР-тесту. Чи дотримують там вимог, розкажуть наші кореспонденти. На в'їздах до Запоріжжя поліцейські патрулі зупиняють пасажирський транспорт. У всіх, хто в салоні, перевіряють наявність ковід-сертифікатів або інших документів, що дають право на проїзд. Довідка,
Сейчас скажете, ну я вам скажу, що на даний момент до якась недільна. Так вам тільки їх видали. Кабінет сімейної медицини. Патрульні констатують, більшість пасажирів має право на проїзд у громадському транспорті, проте відповідальні не всі. Ну так, а чому ви не зробили за місцем проживання? Ви де проживаєте на даний момент? Село Іванівка. Село Іванівка. Вас там ще лікарів немає? Або не приїжджали, не вакцинували? Я не вірю цьому, чесно. Виходьте з машини, документи, будь ласка, вийдіть з машини. Вийдіть з машини. Зараз будемо розмовляти. Аби уникнути штрафу за порушення, люди намагаються якнайшвидше накивати п'ятами. Поліція каже, і не дивно. Матеріал передається до суду, який потім приймає рішення накладення санкцій від 1000 до 2000 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто 17-34 тисячі гривень. Та лякають такі величезні штрафи не кожного. Я маю повне право сама рішати, делать ли мені прививку или не делать, правильно? Чего вы от меня хотите? Чтобы я сказала, я сейчас бегу делать прививку? Извините, я тоже человек, который боится за свое здоровье и боится за своих детей, которых растить не вы будете, а я. Но не в гробу, правда? Якщо раніше за перевезення людей без відповідних документів відповідальність ніс перевізник, то зараз штраф загрожує пасажирам. Я не имею права требовать и проверять. Я могу проинформировать, что сейчас в данном положении, что нужен сертификат. Все. От меня больше ничего. Такі карантинні обмеження в умовах червоної зони можуть запровадити й у самому Запоріжжі. Рішення про перевезення людей міським пасажирським транспортом лише за наявності ковід-сертифікатів або тестів мають ухвалити найближчим часом. Марічка Мельник, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Четверте щеплення від COVID-19 дозволили робити у США. Додаткову, так звану бустерну дозу, можуть отримати люди з ослабленим імунітетом. Хто належить до такої категорії, визначатимуть лікарі. Четвертий укол робитимуть пацієнтам через півроку після третього щеплення. Наразі у США імунізують вакцинами від компанії Moderna, Pfizer, а також Johnson & Johnson. Загалом в Україні захворіли на коронавірус понад 48 мільйонів людей. Сьогодні у світі відзначають День боротьби з інсультом. Від наслідків цієї хвороби помирає кожна третя людина, а майже половина тих, хто перехворів, отримує інвалідність. Водночас лікарі кажуть, 80% потенційних інсультів можливо уникнути. Як саме, дізнавалась Ольга Клюєва. Згідно з прогнозами, кожна третя людина, яка зараз живе в Україні, яка є дорослою, протягом свого життя захворіє на інсульт. Пацієнти, які пережили інсульт, невимовно шкодують, що не дотримувались простих правил, які могли б оберегти їх від страшних наслідків хвороби. Це добре знають лікарка Юлія Защіпась та її колеги-реабілітологи. Вони допомагають людям, які постраждали від порушень мозкового кровообігу, відновити звичайні функції, ковтання, рухи та, головне, комунікацію із зовнішнім світом. Пацієнти, вони ніби як діти, які заново навчаються мові. За допомогою комунікації ми висловлюємо свої емоції, свої потреби, а пацієнт не може цього зробити. Тому це теж є катастрофа. Вони там плачуть, да, досить часто на заняттях, тому що ну, людина розуміє, що вона не може написати, вона не розпізнає букви, не розпізнає слова. Це насправді катастрофа для всієї родини, не тільки для самого пацієнта. За рік в Україні трапляється майже 130 тисяч випадків інсульту. Це один з найгірших показників у Європі. Головна причина – хронічно підвищений артеріальний тиск, на що люди часто не звертають уваги, аж поки це не призведе до фатальних наслідків. Подумати, що в вашому способі життя сприяє розвитку інсульту. Це малорухомий спосіб життя, надмірна вага, нездорове харчування, можливо, шкідливі звички, куріння, зловживання великої кількості алкоголю. Визначити ризик страшної хвороби можна за допомогою безоплатного застосунку. Завантажуєш безкоштовно на свій смартфон і даєш відповіді на ті запитання, які є в цьому застосунку послідовно. І він показує, що у вас, наприклад, ризик інсульту протягом найближчих 10 років становить 2-2,5%. Це невисокий ризик, вам просто треба вести здоровий спосіб життя. А в іншої людини він, наприклад, може становити 40%. В
такому випадку це дуже високий ризик, висока ймовірність. І такій людині обов'язково треба прийти до лікаря. Медики кажуть, симптоми інсульту легко розпізнати. Це порушення мовлення та характерна асиметрія обличчя. Категорично заборонено самостійно надавати медичну допомогу. Слід негайно викликати швидку і доправити хворого в спеціалізований центр. Від оперативності дій часто залежить життя людини. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». 144 мільйони доларів гуманітарної допомоги виділили для США для Афганістану. Відповідне рішення ухвалили в уряді країни. Кошти спрямують афганцям і, зокрема, біженцям, які постраждали внаслідок кризи в країні та приходу до влади Талібану. Допомога призначена для понад 18 мільйонів афганців. У США наголосили, саме завдяки гуманітарній допомозі та підтримці країн-партнерів вдається надавати захист, житло, медичну допомогу, воду, продовольство, а також санітарні та гігієнічні послуги афганцям, які цього потребують. У Тернополі правоохоронці випадково спіймали наркоторговця. Як звичайний ковідний рейд перетворився на спецоперацію, далі в сюжеті. Лісосмуга на околиці Тернополя. Серед дерев нишпорять правоохоронці. Збирають розкидані по землі різнокольорові згортки. У кожному сховані наркотики. Згортки замотані якоюсь стічкою типу зелено-червоного кольору. Амфетамін, канабіс, гашиш, майже кілограм забороненого порошку. На наркокур'єра поліція натрапила випадково під час ковідного рейду. По дорозі увагу патруля привернула припаркована в лісосмузі машина. Вирішили перевірити, але не встигли підійти до автівки, як водій кинувся тікати і на ходу викидав щось із кишень. Останній витягнув предмет, схожий на ніж, та погрожував ним поліцейським. До даного громадянина застосовувалась фізична сила та спецзасіб кайданки. Молодика поліцейські затримали, викликали на місце слідчо-оперативну групу. Ті обшукали авто і знайшли 1000 маленьких згортків з різними наркотиками. На чорному ринку їхня вартість понад півмільйона гривень. Було віднайдено та вилучено значну кількість згортків з невідомими речовинами, які, ймовірно, є наркотичними. Особа повідомила, що в неї знаходились ці речовини з метою того, щоб розкладати закладку в місті Тернополь, а також збути їх іншим особам. Закладником виявився 24-річний львів'янин. Хлопець торгував наркотиками в інтернет-магазині. Сховки з психотропами облаштовував відразу в двох областях. Працював за відсоток. Від кожного згортка мав від 50 до сотні гривень. А за день таких згортків розкладав до 1,5 сотні. За таку торгівлю молодикові загрожує до 6 років в'язниці. А це вже Прикарпаття, гірське селище Верховина. Оперативники СБУ вриваються додому до наркоторговців. У хаті кілограми порошку, майже на 2 мільйони гривень. Зловмисники продавали психотропи, наркотики, а також психостимулятори по всій території України. Клієнтів знаходили через телеграм-канал, відправляли їм замовлення через відомі поштові сервіси. Це був сімейний бізнес, який організував 47-річний місцевий підприємець разом із своїм 20-річним сином. До справи чоловіки залучили ще 3 знайомих. Одні шукали клієнтів через інтернет, інші збували товар. Наркотики, які у них замовили, вони вдома упаковували вакууматором в вакуумні пакети. Після цього пакували в картонні коробки поштових операторів і відправляли поштою уже упаковану коробку. 3 наркоторговців оперативники затримали. Наразі вирішують питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Долю решти 2 визначать після оцінювання зібраних доказів. Анна Каменєва, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер». Південна Корея видала Сполученим Штатам 38-річного росіянина. Володимир Дунаєв – хакер і учасник злочинного угруповання, яке розробило троян TrickBot. Це вірус, завдяки якому зловмисники викрадали банківські дані та персональну інформацію людей і організацій по всьому світу. Росіянина звинуватили у відмиванні грошей і здійсненні комп'ютерного шахрайства та крадіжок. Згідно з цими звинуваченнями, в США росіянину Дунаєву загрожує до 60 років в'язниці. Зірку, яка помирає, сфотографував космічний телескоп НАСА «Хаббл». Апарат зробив фото на відстані 400 світлових років від Землі. Зокрема, на кадрах видно, світло червоної зірки пробивається через хмари газу та пилу, які утворені її ж зовнішніми шарами. До слова, зірка CW Leonis – це червоний гігант, утроє чи вп'ятеро більший за Сонце. Температура поверхні зірки становить понад 1200 градусів. Рятувати світ від сміття та водночас створювати розвагу вдалося одному винахіднику у Бразилії. Там із використаних кришечок від пляшок почали виготовляти скейтборди. Як налаштували виробництво та чи надійні такі дошки, дізнавалася Вікторія Парфенюк.
Аріан родом із Канади. Ще до початку пандемії переїхав сюди, у Бразилію. На батьківщині чоловік працював інженером-механіком, але тут узявся рятувати природу. У найбільших нетрях Ріо-де-Жанейро – Росіні. Аріан виготовляє скейтборди з кришечок від пляшок. Ми не фабрика з виробництва скейтбордів. Ця справа набагато важливіша. Ми хочемо створити тут, у Росії, центр із вторинної переробки. Кожен скейтборд повністю вироблений із пластику. Для одного потрібно 500 кришечок. Їх подрібнюють, плавлять, поміщають у форму, а після цього запікають у звичайній промисловій печі для піци. Один такий скейтборд можна зробити всього за 2 години. Згодом він потрапить до рук дітей із сиротинця. Я дуже щаслива, що працюю тут, адже з цього сміття роблять скейти для дітей, а це дуже хороша справа. Утім, зупинятися лише на виготовленні скейтбордів Аріан не планує. У Росії щодня продукують 230 тонн сміття. Проте тут немає місцевих підприємств із переробки та утилізації відходів. Саме для цього чоловік і створив свій стартап. Наразі ми працюємо з пластиком, але в майбутньому плануємо переробляти папір, метал, скло та багато іншого. Ми також хочемо приводити на фабрику дітей, щоб вони дізналися про переробку сміття, аби запобігти проблемі забруднення природи. Аріан уже читає лекції для дорослих і дітей про важливість сортування та переробки сміття. За оцінками Міжнародного союзу охорони природи, щороку у світі виробляється понад 300 мільйонів тонн пластику. Із них щонайменше 8 мільйонів потрапляють у воду як відходи. А згодом мікрочастинки повертаються до людини через ту саму воду та морепродукти. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Дитинча-носорога з'явилася на світ у Нідерландах. Пологи транслювали у прямому ефірі з вольєра. Для самиці-носорога це вже 8-ма дитина. Малюк і мама почувається добре, запевняють із зоопарку. Дитинчаті вже навіть обрали ім'я. Його назвали Старком на честь одного з працівників звіринцю, який виходить на пенсію. У цієї самки вже є 7 дітей, тому вона доволі досвідчена. Пологи пройшли швидко та добре. Маленькі носороги дуже довго залишаються біля своєї мами. Вона їх постійно захищає. Цікаво, що більшість немовлят у світі тварин гуляють поряд із мамою. Проте носороги навпаки. Дитинча ніби самостійно досліджує світ, хоча мама завжди йде за ним і оберігає. А в зоопарку німецького Кельна представили немовля Пуду. Тваринка, яка, попри свої невеличкі розміри, походить із роду оленевих, народилася 1,5 місяця тому. Весь цей час вона перебувала під доглядом ветеринарів. Нині дитинча повернули до інших Пуду, які живуть у звіринці. Тепер тваринка адаптується до свого вольєра та поки що не відходить від своїх родичів. І це остання новина у випуску. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся вже о півдні. А я бажаю вам приємних вихідних і тільки гарних новин. Побачимося.